В Мелітопольському районі досі не створено жодної об'єднаної спроможної територіальної громади. У чому полягає причина гальмування процесу та яку користь від об'єднання отримають звичайні люди? Про це йшла мова 10 листопада на зустрічі з селищним та сільськими головами під час робочого візиту голови облдержадміністрації Костянтина Бриля до Мелітопольщини. Обласні спеціалісти розповіли місцевим головам про переваги об'єднання та поділилися позитивним досвідом роботи вже новостворених громад. В обговоренні взяли участь очільники Мелітопольського району та Мелітопольський міський голова. Як склалася ситуація з втіленням в життя закону про децентралізацію на територіях Запорізької області, розповіла заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Зінаїда Бойко. У 2016 году процесс объединения громад, я считаю, что все-таки был активизирован. Одной из причин того, что более активно стал обсуждаться вопрос в районах области, связан с тем, что в принципе первые 6 громад уже показали свой пример. И за 2016 год, как результат, уже на сегодняшний день мы можем смело говорить, что у нас создано 17 громад. Вот буквально последняя громада Ореховская, она вот должна была на этой неделе провести свою сессию остаточную. И после проведения этой сессии вот 17-я громада была создана. Посадовець зазначила, що із створенням об'єднаної територіальної громади органи місцевого самоврядування отримають фінансову самостійність. І при цьому на перших кроках існування новостворених громад держава їх обов'язково підтримає. На 6 громад в 2016 році було виділено 46,5 мільйона гривень. Сьогодні ми ежедневно моніторимо ситуацию с освоением тех денег, которые получили громады, на улучшение инфраструктуры, на создание новых объектов инфраструктуры. И как бы можем говорить с уверенностью, что в принципе деньги они в основном освоят в этом году. Зінаїда Бойко розповіла, що одним із факторів того, що люди вагаються, є те, що вони тільки частково підтримують рішення перспективного плану, затвердженого Кабінетом міністрів. На засіданні комісії обласного совету ми розглянули питання і практично одноголосно було прийнято рішення вийти на засідання обласного совету на сесію с предложением те громады, которые объединились не по перспективному плану, но экономические расчеты подтверждают факт того, что эти громады объединились и в принципе они имеют перспективы в своем развитии, как спроможные громады, и вышли с предложением внести изменения в перспективный план для того, чтобы эти громады имели возможность воспользоваться теми преференциями, которые нам обещает государство. Обласним спеціалістам незрозумілим залишається також і питання по Новобогданівській сільраді. Нагадаємо, що згідно перспективному плану Новобогданівську сільську раду приєднують до Терпінівської, в яку ще входять Промінівська та Світлодолинська сільські ради. Але з таким рішенням не згоден Новобогданівський сільський голова Дмитро Хлистун. У нас 3 населених пункти, які повністю виходять за 20 кілометрів. Возрождение, Привольне, Первостепановка, Возрождение 27-28, і то по трасі 30 кілометрів. А якою може бути, говорити, доступності услуг 30 кілометрів до Терпіння? Создать сейчас 4 сельских совета в Терпении вместе с Новобогдановкой больше 14 до 15 тысяч населения и 25 сел. Ну вы же понимаете, но это нереально. Это не жизненная будет громада. Оставшись одной спроможной территориальной громады, Новобогдановка будет финансово лучше существовать. Вопрос, вот скажите, как я могу переубедить людей в обратном? Головний архітектор Запорізької області Олександр Белим зауважив, що проблема Новобогданівської сільради не повинна затримувати об'єднання інших сільрад району.
Очільник регіону Костянтин Бриль зазначив, що сільські голови більш за все бояться втратити самостійність та робочі місця, тому з острахом відносяться до адміністративної реформи. По Мелітопольському району у нас, я не можу зрозуміти причин. І от ми тільки що розмовляли з председателем сільсовета Фруктова, вона уїхала на похорон. Так? Розмовляли знову Николаївським председателем сільсовета. Вы знаете, везде только причина одна. Каждый хочет у себя центр, народ не понимает, а я так понимаю, нет разъяснительной работы, а в этом есть причинно-следственная связь, потому что, наверное, кто-то не хочет рассказывать правду о том, что это, не надо этого вопроса бояться, в этом только позитив. И самое главное, что, знаете, есть позитив, который можно просто-напросто рассказывать сказку, а есть позитив, который основывается на цифрах. Вот мы в этом году сделали анализ по тем 6 громадам, которые организовались в 2015 году, и у нас финансовые показатели по некоторым территориям в 5 раз превышают, некоторые в 3 раза, где-то в 1,5 раза. Но нету таких громад, где есть минусовое сальдо. Костянтин Бриль підкреслив, що сьогодні варто спробувати об'єднатися та вирішити врешті-решт, які громади стануть спроможними, а не чекати, доки це зробить хтось інший, коли минуть всі строки для прийняття самостійних рішень. Цього ж дня очільник регіону провів прийом селян з особистих питань. Мешканців району хвилювали проблеми водопостачання в селі Трудове, відновлення будинку культури у Фруктовому, несанкціонованого знищення дерев, лісосмугах та інші. Костянтин Бриль пообіцяв взяти під особистий контроль вирішення нагальних питань.